У п'ятницю, на Великдень, у п'ятницю, у четвер увечір їдєт, п'ятниця, субота, і гаш, як Пасху освітять, гаш тогди кушать. Є такі люди, так, є такі люди, що відтримують, такі є люди. А що значить тако постити? Постити, ти собі уфіруєш. Ти собі уфіруєш, чи п'ятницю, чи середу, чи понеділок, ну, то ти не. Ти собі уфіруєш, за що? Ну, може, там, для дитини здоров'я. Може, ти собі хлопці хочеш якогось, ти собі постиш той день, аби тобі Бог поміг, аби ти сі за того хлопця віддала. Ну, а не то, аби дітям добре було, аби батьки, а не то, аби тобі добре, аби худобі добре, аби сівело добре, то ти собі постиш. Чи п'ятницю, що ти... Ну, а то якийсь день щось означає окреме, чи ні? Ну, п'ятниця то для людей. Середа віддав, і понеділок то віддав. І середа віддав, понеділок віддав від худоби. Аби худоба так, ну що собі попіруєш, розумієш, що собі попіруєш? То ти собі утримуєш то. Ну, пости. А в суботу? А субота то моляться, то... У суботу не постять, лишень молитва є. То молитва є суботнішна, і за мертвими моляться, і за здоров'ям моляться, і неділя. Хто може йти до церкви, може, а хто не може, собі вдома, але молитися треба. Молитися кожен раз треба, бо без молитви дитинку не.